Четверо десятикласниць привезли нагороди до Хмельницького. Учениці 29-ї школи вивчають польську та англійську мову. Кажуть, філологічні заняття неабияк розширюють кругозір. Польська мова взагалі вона схожа до української мови і дуже легко вчиться, і тому особисто вона мені дуже подобається. І це мова, яку можуть вивчити абсолютно всі люди, легше, ніж англійську, наприклад. На початку року дівчата вибороли право представляти наше місто в інтелектуальному турнірі у Польщі. Оксфордські дебати проводять у Варшаві близько 10 років. Це змагання, де команди мають обмежений регламент. У дівчат було лише кілька місяців на підготовку та 4 хвилини на виступ. Це вперше були такі дебати саме з Полонією, тобто з поляками, які проживають поза межами Польщі. І тому дійсно підготовка була на дуже високому рівні. І тепер в наступному році ми очікуємо, що команди будуть більш підготовлені, вони вже знають, на що потрібно орієнтуватися. І ми будемо продовжувати в такому самому руслі. Виступали школярки у старшій лізі, загалом вік учасників від 12 до 18 років. Першого дня дівчата виграли відбіркові турніри, а наступного вже точилась боротьба у фіналі. Суперниками були різні країни. Ми змагалися серед українців своїх, які були з Енергодара. Це було в першій дебаті. В другій дебаті ми змагалися з Бельгії. І в третій також з українцями, але це була Вінниця. Натхнені гарним результатом, дівчата і далі планують удосконалювати мову та готуються до наступних змагань, бо кажуть, працювати є над чим. Якщо порівнювати з нашим рівнем, що ми вивчаємо польську 2 години на тиждень і з тими людьми, які спілкуються на польській і навчаються на польській мові, то так, трохи було важко. Радіє успіху своїх підопічних і їх наставник. Каже, третє місце на європейських змаганнях – гарний показник знань та вмінь в інтелектуальному поєдинку. Дівчата все ж таки змогли мене переконати, що ми заслуговуємо це місце і ми його здобули. Викладач наступного разу знову планує формувати команду для участі у змаганнях. Каже, бонусів для теперішніх призерок не буде. Вони так само мають пройти відбіркові етапи. Тетяна Москальчук, Сергій Рибчинський. Головні новини Хмельниччини.